У зв'язку із тим, що уже кілька днів підряд на Закарпатті дощить, рівень води у річках неабияк піднявся. Це Латориця. І така картина несеться практично усім містом. Жителі мікрорайону Черемшина побоюються, що є серйозна загроза підтоплення, поза як поблизу річки знаходиться чимало будинків. Чудо, я ще таке й не бачила. До того ж, люди скаржаться не тільки на підняття рівня води та ймовірність підтоплення. Те, що річкою несуться гори, сміття, викликає, певно, найбільше обурення. Ужасно. Люди взагалі не слідять за порядком. То все знесе, вже не раз дивилася, і венгри жалуються далі. То все їм стікає. Люди безсовісні. Всюди ящики стоять, не кине у ящик, а мимо. І вчать так від маленьких дітей. Я дивлюся нормально, Європа все одно не пустить, загоні там перегородка стоїть. І нас не пускають, і доки у нас таке буде, нас не будуть пускати. Найбільше вода піднялася у річках Латориця, Уж та Боржава. У Закарпатському гідрометеоцентрі попереджають, що рівні води у річках продовжують зростати.